Не пасуть задніх у спорті і миколаївські журналісти. В середу підбували підсумки річного конкурсу «Миколаївщина Олімпійська 2015» та, зокрема, відзначили кращих місцевих акул спортивного пера. Кращими серед спортивних газетярів цьогоріч стали «Ніколаївські новості». Серед телебачення – так звана Миколаївська регіональна дирекція, себто колишня облдержтелерадіокомпанія. Серед інтернет-видань першим став сайт MyCity. Телекомпанія «Ніс ТВ» перемогла в номінації «Зал Олімпійської слави» з трофеєм на честь учасника антитерористичної операції Олександра Терещенка. Ви самі показуєте своїм опитом, своїми знаннями, своїм бажанням займатися спортом, що в нас і підтягується діти наших спортивних журналістів, підтягуються рідні, близькі, діти займаються спортом і вже теж показують великі досягнення. Це дуже радує, що ви пишете, знімаєте, показуєте по телевізору, пишете в газеті і плюс ко всьому ще своїм примером показуєте молоді, що необхідно робити.